Доброго дня, мене звати Марія, і я є організатором проєкту Ukrainian in Japan. У зв'язку із тим, що 24 лютого Російська Федерація почала повномасштабне вторгнення на територію України, країну покинуло близько 6 мільйонів громадян. На території Євросоюзу на сьогодні перебуває близько 5 мільйонів українців, в Японії – більше 1000 осіб. Ціллю нашого проєкту є допомога українцям адаптуватися у тимчасовому місці перебування, а саме в Японії. Ми розповімо вам про складнощі, з якими може зіштовхнутися кожна вимушена переміщена особа, а також надамо ряд порад, як швидко адаптуватися, де одягнутися, що поїсти і як подолати мовний бар'єр. Перше і найхвилююче питання для кожної людини – це комунікація. Переважна більшість японців не знає взагалі жодної іноземної мови, тому вам знадобиться покидок. Це невеликий портативний пристрій, схожий на смартфон, який надає прості функції перекладу. Альтернатива покидок – це Google Translate – дуже зручний мобільний додаток на вашому смартфоні. За допомогою нього ви зможете перекласти базові речі, наприклад, такі як назва товарів на полицях в магазині, розклад транспорту. Також ви зможете сфотографувати лист, наприклад, який надійшов вам на пошту, і перекласти його у Google Translate. Це дуже зручно. Друга порада стосується їжі, тому що люди, які тільки-но приїжджають в Японію, ламають собі голову, що ж поїсти, адже наш організм взагалі не звик до такої їжі, яка для рядового японця є постійно вживаною. Тому це бюджетні варіанти того, що ви можете вжити в перші дні адаптації в Японії. Макдональдс. Японці називають його Макудональдс. Там ви зможете поласувати звичайним фастфудом за 200-100 гривень. Другий варіант – це кап-нудл. Це звичайна лапша, яка продається в будь-якому комбіні або в будь-якому магазині. Це японський прототип нашої мівіни або ролтону, але трошки краще. І третій варіант – це Сайзерія, ресторан сімейний італійської кухні. Там дуже дешево і дуже смачно. Ви зможете поласувати звичайною італійською пастою з м'ясом або з будь-яким іншим соусом, а також відвідати звичайних салатів чи м'яса. Третя порада дуже важлива, адже іноді ви не всюди зможете розрахуватися вашою карткою, і більшість японців взагалі не користуються Apple Pay, тому вам знадобиться мати при собі готівку. І остання порада на сьогодні – це мережа експрес-порукарні, називається вона Kyubi House, адже б'юті-послуги – дуже дорого коштують, тому Kyubi House користується популярністю в країні, адже там ви зможете привести до ладу своє волосся буквально за 10 хвилин і всього за 200 гривень. Це дуже зручно, дуже швидко, тому такі перукарні є майже в кожному містечку, в кожному торгівельному центрі. А більше порад та відкритих запитань, інформації ви зможете побачити на нашому телеграм-каналі, тіктоці та інстаграмі. Дякуємо вам за увагу.